Наше волосся потребує щоденного догляду, і для цього ми змушені докладати багато зусиль. Сучасний фотоепілятор Hair Cleaner 8.0. Остання розробка провідних інженерів бренда Medica Plus. Прилад швидко і безболісно допоможе видалити небажане волосся з поверхні шкіри. Високотехнологічний фотоепілятор має свої переваги. Прилад під час роботи, скануючи шкіру, автоматично підбирає оптимальний режим експлуатації. Має 5 рівнів потужності для різних типів шкіри. Універсальна лампа дозволяє застосовувати фотоепілятор для пахв, ніг, обличчя і зони бікіні. Cold-технологія дозволяє провести процедуру швидко та безболісно. Гаджет має компактні габарити для використання і транспортування. Після використання ваша шкіра стане не тільки гладкою, але й прийме здоровий вигляд. Удосконалюйтесь з б'юті-гаджетами від Medica Plus і будьте здорові!